У Львові, як і у всій Україні, ще до Великодня заборонили комуністичну символіку. Пройшло кілька днів, та чи зникли в місті сліди СРСР? Всесоюзная СССР, наше дело правое, мы победим, всегда готов. Ось таку комуністичну символіку без проблем можна побачити на вернісажі. Червоний зорепад, піонерські значки, вушанки, радянської символіки тут не перелічити. Продавці свого товару ніби соромляться. На камеру говорять неохоче. Користуються попитом, люди збираються, так як наші, так і всі. Дозу радянської символіки можна отримати і на книжковому ринку біля пам'ятника Федорова. Радянські значки в основному. Їх найбільше беруть, так? Так, найбільше беруть. Так. А є якісь погруді Леніна, там таке, нічого у вас немає? Ні, такого немає, є значки комсомольські. Поляки. Поляки. Так, особливо з Леніним. На двох ринках все радянське, вже стабільний заробіток, тож ніхто його звідси забирати не збирається. Я думаю, що цим проблем не повинно бути. За новим законом заборона не поширюється на предмети колекціонування. Тож і продавці сувенірів, і колекціонери можуть не хвилюватись. Та це не стосується соцреалізму на архітектурі. Це так званий сталінський ампір. Це будівлі 54-56 року, такі, які будувалися, до речі, не для простих пролетарів, а для еліти радянської. На початку вулиці Гнатюка між синьо-жовтими прапорами на балконах впадають в очі громісткі барельєфи із серпом та молотом. Колись помпезні сталінки на Городоцькій ще досі прикрашають п'ятикутні зірки. Що з ними пропонують зробити тепер? На що нам то пережити? Вже молодь навіть не пам'ятає, що то є таке, ну, Радянський Союз і тому подібне. Тому я думаю, що то все треба нафіг знімати. Якщо на будівлі десь знаходиться зірка, десь знаходиться серп і молот, звичайно, що вони повинні бути демонтовані. Це не тягне за собою значних серйозних бюджетних витрат. Більше того, я вам скажу, що насправді, якщо попросити наших свідомих громадян, я думаю, що вони це зроблять абсолютно безкоштовно. Та більше слідів комунізму у Львові знайти важко. Вулиця Енгельса вже давно стала Коновальця. Тут навіть офіс комуністичної партії без жодних розпізнавальних знаків. Схоже, вже пішли в підпілля. І своїм болем щодо заборони прапорів з журналістами ділитися відмовились. Однак деякі львів'яни думають, заборона не має сенсу. Серп молот згідний, но ордена категорично проти, щоб забороняли. Люди за них кров проливали. За символікою стоять люди. За символікою стоїть ідеологія, це вже інша справа. Заборони ніколи ні до чого не приводили. Ми маємо приклади вже і на сході. На жаль. Заборона не стосується комуністичної символіки в музеях, на цвинтарях і під час історичної реконструкції. Христина Шевченко, Вікторія Іваськевич, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.